На цьому тижні Калузький міськрайонний центр зайнятості провів конференцію із місцевими роботодавцями на тему «Служба зайнятості – надійний помічник у підборі та підготовці кадрів». Розлогіше у сюжеті. Для учасників заходу були створені оптимальні умови для отримання інформації про зайнятість в сучасних умовах, про вакансії, матеріали стендів та буклетів. Діти були ознайомлені зі станом сучасного ринку праці. З зацікавленням вони переглядали папки з описом професій, які їх приваблюють. Головний спеціаліст відділу активної підтримки безробітних Олена Павловська провела профдіагностичне обстеження за методиками, що надають можливість визначити нахили та здібності особистості до певного типу професії. Адже її вибір – це чи не найголовніший чинник того, як складеться подальше життя. Тому профконсультант Центру зайнятості наголошувала на правильному, обдуманому та свідомому виборі професії, враховуючи при цьому свої інтереси, нахили, здібності, внутрішні переконання, стан здоров'я, потреби суспільства у кадрах. Адже існує багато цікавих, творчих і необхідних професій, тому дітям потрібно вибрати ту, яка зробить їх щасливими людьми. Учні були дуже задоволені проведеним заходом. Консультація спеціалістів пішла їм на користь. Багато із них змінили думку щодо вибору омріяної професії. Інші ж, навпаки, твердо переконалися в тому, що їхній вибір майбутньої спеціальності саме для них. Я в майбутньому хочу стати лікарем. Ні, це моє неостаточне рішення, ще я можу вибрати собі іншу професію. Так, цей захід мені дуже допоміг. Було багато тестів і завдань, і мені підказали, яку професію я можу вибрати в майбутньому. Я багато дізналася про інші професії, які вимоги треба до професії. Я зрозуміла, що яким я можу насправді стати, і це мені дало знати, що я хочу стати лікарем. Вчителі, які супроводжували дітей на даний захід, висловили свою вдячність за тісну співпрацю з Центром зайнятості та цікаву і змістовну інформацію, викладену дітям. Ми щиро вдячні працівникам Центру зайнятості за те, що вони плідно попрацювали з нашими дітьми. Зараз в світі існує дуже багато професій, і, мабуть, не всі професії ще відомі нашим учням. Але працівники Центру зайнятості дуже докладно і в цікавій формі розповіли, які існують професії, як правильно вибирати професію, а також які професії зараз цікаві і потрібні в нашому світі. Добре було на душі спеціалістів Центру зайнятості, тому що очі дітей світилися щирою подякою, і вони пообіцяли приходити ще і ще за новою інформацією та за новими запитаннями.